Нічого страшного, якщо щось буде супер підступним, ми це потім виріжемо. Правда? Я не вірю вам. Пані часто балує Алісу. А, що ти смієшся? Я душа. Ти впевнена? Так. Стоп. Стоп. Да. Перша помилка – це те, що польська не потрібна. Були клієнти і на дивані сидить Аліса. Ти вже обідалася? Це заробляла і вкладувала, заробляла і вкладувала. Коротко і не задумуючись. Добре. І вони типу так на мене реагували? Це ви? Ми все. Всім привіт! До цього випуску ми готувалися більше ніж півроку і нарешті ми зустрілися з нашою новою героїнею. Її звати Роксолана. Привіт! Привіт. Давай познайомимо тебе з нашими глядачами. Розкажи два слова. Хто ти, як давно ти у Варшаві? Мене звати Роксолана, мені 23 роки. Родом я з Івано-Франківської області, з Косівського району, з самого серця Гуцульщини. Проживаю в Польщі вже 5 років і почуваю на сьогоднішній день себе, що мій дім уже тут. У мене таке підступне трохи питання. Коли ти останній раз плакала від щастя? Коли ми відкривали другий салон, я пам'ятаю, що в мене були такі емоції. Мені хотілося і плакати вже, і радість була, що вже нарешті ми закінчили цей ремонт, салон вже запущений. Це в мене були такі останні емоції від щастя. Зараз ти щаслива в цю секунду? Звичайно. Більше про Роксолану, її щастя, її життя в Варшаві поговоримо вже за кілька секунд. Тепер продовжимо наше знайомство з тобою в такому більш домашньому сімейному форматі. Зараз ми у вас вдома. Попрошу тебе познайом нас зі своїм чоловіком. Це мій чоловік. Звати його Іван. Можеш мені розказати про себе сам? Знайомтеся, це мій чоловік Іван. Доброго дня. Мене звати Іван, мені 32 роки. Я вже живу в Польщі 10 років. І вже 4 роки, як ми разом з моєю жінкою. Наскільки я знаю, у вас є донька. Розкажіть про неї, скільки їй років, як її звати і що вона для вас означає. Ну, що означає наша дитина? Це просто мій маленький світ, це моє все. Її звати Аліса, їй 2 і 3. Вона просто наше маленьке сонечко, наша принцеса. Все, ми нею живемо, і це наша така мотивація, це наше життя. Це просто наше все. А скажіть, ви тут познайомились в Польщі чи в Україні ще? Ні, ми познайомилися тут. То було 15 вересня, 4 роки тому. Я до мене приїхав знайомий з Києва, і треба було показати Варшаву. Я повів його в ВО-27, це кафетка, імпреза, і там зустрів Роксолану. Чим тебе підкупила Роксолана? Підкупила. Мабуть, Підкупила це метафора. Чим ти займаєшся в Польщі зараз тут? В Польщі я займаюся міжнародною логістикою, в міжнародному холдингу швейцарському і допомагаю дружині в її цілях. Скажи, чи легко, чи важко жити з Роксоланою, з людиною, яка завжди в справах, в бізнесі, Кажи правду. в якихось івентах, в блозі? Роксолана не чує нас зараз, уяви. Цікаво і важко, так скажу. Тому що, не знаю, наприклад, Роксолана каже, які в тебе плани на суботу? Я говорю, все, я все зробив, на суботу немає планів. Вона підходить, я тут все виписала, що тобі треба зробити в суботу? Я кажу, слухай, я цього до понеділка не зроблю. Ні, це треба зробити в суботу, а оцей листик на неділю. Хто у вас в сім'ї душа, а хто мозок? Я душа. Ну, я мозок. Ти впевнена? Мені просто з попереднього здалося, що якраз ти мозок, тому що ти раціоналізуєш все більше. Ваня, він холодний мозок. Я такий, генератор ідей, я така, Ваня, я там придумала вообще. Він такий, так, стоп, сідай, зараз поговоримо. Проаналізуємо кожну твою ідею. Да. Ваня, він такий холодний мозок, можна сказати. Ми це треба спланувати. Вона каже, то, ні. Спочатку побачимо, як окуповується, не окуповується, яка рентовність, чи то робити далі, чи розширювати, чи то. Так це добре. Тобто це ідеальний баланс, по суті, оскільки ти там зі своїми яскравими ідеями, а він їх може а-ля викреслити, сформувати так, як це має бути. Зараз у нас мій традиційний коротенький бліц. Я тобі ставлю кілька питань, ти відповідаєш швидко,
коротко і не задумуючись. Добре. Готова? Так. Нічого страшного, якщо щось буде супер підступним, ми це потім виріжемо. Правда? Я не вірю вам. Окей. Ким ти мріяла стати в дитинстві? Я мріяла стати медсестрою, але потім я дуже боялася голок, тому що я часто в дитинстві хворіла. Мені давали постійно уколи, кололи капельниці уколи, і я дуже боялася голок. Але в ітогі я мечтала лікувати людей, в ітогі я лікую людей, тільки людей фізично і психологічно. Без голок. Без голок. Твій найбільший страх сьогодні? Найбільший мій страх – це мені страшно, тому що на сьогоднішній день війна, і мені страшно, і хочеться, щоб ця війна закінчилася. Продовжуй речення. Я хочу, щоб моя дитина... Була щасливою. Як зробити дитину щасливою, ти знаєш? Я стараюся зараз їй дати найбільше свого часу, підтримувати дитину. Скільки грошей ти витрачаєш в день? Я не знаю, це в залежності коли. Окей, твоя найдорожча покупка? Для себе це прям треба задуматися. Я така людина, яка не тратить гроші. Наприклад, я не піду, не куплю собі сумочку там за 5 тисяч злотих, якась там, наприклад, Луї Вітон. Хоча я можу собі це дозволити. Я просто ці гроші відкладу в бізнес. Продовжуй речення. Через 5 років я... Через 5 років я буду лежати десь там на пляжу морі, в мене буде багато салонів, здоров'я, і я буду з сім'єю десь чилити. В своїх Карпатах в селі. Дякую тобі за щирі відповіді. Ми продовжуємо далі. Скажи, скільки людей приблизно проходить через ваші салони за один місяць? В день в нас 25 приблизно клієнтів на один салон, в день це 50 клієнтів на 2 салонах. В рік в нас приблизно 17 тисяч масажів ми виконуємо. 17 тисяч? Як ти думаєш, чому люди йдуть до вас, а не в інший салон? Що відрізняє вас від інших? Ми відрізняємося тим, що в нас особлива атмосфера. Атмосфера релаксу, спокою, де грає музика, де зустрічає адміністратор. Також всі йдуть, і вони йдуть на бренд, вони знають, що в нас буде 100% якісна послуга. Як ти думаєш, чи є частина людей, які йдуть, власне, не на бренд салону, а на бренд Роксолани? Так, звичайно, у мене дуже багато клієнтів, якраз клієнтська база є з того, що вони або ходили колись до мене, або приходять через мій блог. І саме тому ти в Інстаграм активно теж інвестуєш багато свого часу, наскільки я розумію. Так, я відношуся до Інстаграму як до своєї роботи. Коли ти це зрозуміла, що Інстаграм – це не просто картинки з твого відпочинку, не знаю, якісь там сторіс, ні про що, а це робота? Я це зрозуміла ще 2 роки тому, коли я виставила в себе, коли я виходила з декрету, я виставила в себе сторіс, що я починаю працювати. І в перший ж день в мене записалося 8 клієнтів. Так, просто через блог, це були і старі клієнти, і нові клієнти. І я зрозуміла, що основна клієнтура, вона йде через мій блог. Зараз люди йдуть на бренд. Чи можна розвивати бізнес в твоїй сфері, скажімо так, не вкладаючи тисячі злотих в рекламу? Можна почати з того, що я їх вклала, а зараз вклала точніше в бренд. І зараз бренд, коли ти вкладаєш в бренд, а потім бренд починає працювати на тебе. І ти вже на тому етапі, коли ти відчуваєш, як Так. бренд. Я вже відчуваю, як мій бренд, він працює на мене, а не я на бренд. Розкажи, будь ласка, як давно ти в Варшаві вже живеш? В Польщу я приїхала 5 років тому. Чому саме Польща? В мене тут батьки, батьки сюди приїхали на заробітки, і вже вони тут. Мама 10 років, тато 8 років. Ага, воно і зараз тут. Так. Яка твоя перша була робота тут? Перша моя робота був догляд за бабусею, якій було 94 роки. Друга моя робота була це прибирання, а далі мене взяли на практику до однієї клініки, де я практикувалася і вчилася там косметології, масажу, апаратній косметології. Ну і мені це сподобалося. Я там багато чого навчилася, але клініка, на жаль, через деякий час закрилася. І мені знову прийшлося шукати роботу. Потім знову слідуюча моя робота – це була прибирання.
кляток сходових. Це дуже важка робота, взагалі нікому не рекомендую. Цей тяжкий пилосос, 10 кілограмів, швабра. І це так постійно півдня, просто від 6 до 14 чи 15, вже не пам'ятаю. По поверхах. Да, зверху вниз, зверху вниз. Розкажіть більше, чим саме займається ваш фонд, які останні ваші проекти, такі, про які ви готові розповісти? Це був фонд. В мене було до цього ще онлайн-магазин з білизною, але коли почалася війна, я повністю все приостановила, тому що я зрозуміла, що мені просто не вистачить ресурсів займатися і онлайн-магазином, тому що в салонах в мене все організовано, я тут спокійно можу все залишити на своїх адміністраторів і займатися фондом, тому що зараз загалом займаємося фондом в основному ми двоє з Ванією. Які основні напрямки діяльності? Кому допомагає фонд зараз найбільше? ЗСУ. Зараз ЗСУ. Але початок був такий, що коли почалася війна, дуже багато біженців їхало. І Роксолана в своєму блозі сказала, що ми збираємо їжу, напитки. До нас почали все зносити до салонів. А люди, які їхали на кордон, волонтери, забирати людей, щоб в Варшаві чи по Польщі розвозити. А як війна змінила ваше життя конкретно? Змінила, напевно, від частини трішки змінила наше оточення, змінила думку про деяких людей. Коли ми так активно допомагали, для мене важливо, щоб в моєму оточенні, мої там друзі, близькі, навіть моя команда, щоб вони були такої ж думки, як я, так? Таких цінностей, також хотіли допомагати. Для мене це дуже важливо. Як почалася війна, я 2 місяці не робила по салонах розчоти взагалі. Я не считала касу, реально для мене настільки просто не хотілося навіть це робити. Я просто весь час займалася фондом, допомогою. Змінилися оці цінності, що... Є така пословиця, якщо після початку війни на протязі тижня до тебе хтось там не подзвонив, то ти йому і так не потрібен. І це правда. Всі, як почалася війна, не знаю, перший день, 2-3, всі, хто направді є дорогими людьми, близькими, для кого ти важливий, і хто для тебе є важливий, всі зв'язалися. І ти одразу зрозумів, може так не можна сказати, але завдяки цій війні ми зрозуміли, хто направді для нас є важливий в цьому житті, хто є ближчий, а хто був тимчасово. Ну і також цінність взагалі. Своє майбутнє я бачу через декілька років в тому, що я менше працюю набагато. Я бачу, що я десь можу собі дозволити поїхати в Україну, посидіти в Карпатах, там відпочивати, да? Так, щоб кожне літо, 1 місяць ми проводили в Карпатах. Ну ні, частіше, то що? Ні. Через декілька років ми зможемо собі дозволити Хоча б. набагато частіше там бути. І хотіла б дуже ще спробувати себе в іншому бізнесі, так як я починала, але, так як кажу, в пріоритеті. І також, оскільки в нас фонд, допомагати багатьом людям. Як виникла ідея відкрити свою справу, свій бізнес? Я знайшла роботу в салоні адміністратором, коли працювала. Я давно хотіла свій салон, я займалася макіяжем в себе в селі, коли жила в Україні. І я поїхала сюди з думкою про те, що я зароблю гроші і поїду в Україну, відкрию свій салон. Але на сьогоднішній день відкрила салон в Польщі. Ти точно знала, що це буде салон масажу завжди, чи це міг бути якийсь інший напрям? Ні, я хотіла салон красоти ізначально, але потім, коли я була адміністратором, працювала в сфері красоти, я розуміла, що актуально здоров'я. Коли я вже попрацювала, була на практиці в клініці, я розуміла, що здоров'я – це актуально. На цьому можна заробляти гроші, тому що зараз модно бути здоровим. Ну, така правда. Як давно відкрився перший салон? Салон перший відкрився, можна сказати так, що вже 2 роки, як я вийшла з декрету і почала працювати.
У вересні, 1 вересня, це був відкритий 2 кабінети. За півроку я відкрила 3-й кабінет. Якщо так вважати, то тільки рік. Але так, 2 роки – це офіційно рік як салони. Бо я просто починала з того, що я заробляла гроші, вкладувала в кабінет, заробила знову гроші, вклала в інший кабінет, знову заробила гроші, вклала в 3-й кабінет. І все починалося з того, що я просто заробляла і вкладувала, заробляла і вкладувала. А, це не так, що ти прийшла, відразу відкрила салон, і всі думають, от історія попелюшки. Тобто ти поступово до цього йшла. Я просто все, що заробляла, то вкладувала. Що найважче було в цьому всьому процесі? Дуже важко було саме те, що ти починаєш і ти ризикувати в те, що ти заробив якісь гроші і знову вкладувати, бо по суті ти заробляєш і ти знову віддаєш все, щоб відкрити щось нове. І ти просто ризикуєш. У тебе в Варшаві зараз 2 салони. Скільки людей загалом в них працює? 16 людей. Скажи, наскільки важко в твоєму віці, молодому досить віці, управляти такою кількістю людей? На початку, напевно, рік тому, коли я почала тільки набирати свою команду, мені було дуже важко в тому плані, тому що я даю ще дуже велику зарплату. До мене приходили на роботу, і коли я проводила співбесіду, то мені казали, а в кого я буду працювати? То це ви? І вони так на мене реагували, це ви? Здивована. Да. Я навіть брала з собою, ми проводили з чоловіком, я казала, Вань, ти можеш? Тому що часом на мене просто люди з такою не дуже довірою, тому що вони думали, якщо я там собі, наприклад, не можу клієнтів забезпечити, то як вона там молода буде мені щось розказувати. Які головні уроки ти винесла, будуючи бізнес? Потрібно бути дуже дисциплінованим. Якщо ти не дисциплінована людина, то тобі дуже буде важко будувати бізнес. Коли ти дисциплінований, це набагато легше, тому що, наприклад, я собі прописую завжди свій план, що я маю зробити, завжди строю план на наступний місяць, що я маю зробити для удосконалення салону. Це обов'язково. Головніші такі з головних качеств – це впертість. Це і мій мінус в житті, і одночасно вже і мій плюс – це моя впертість. Це коли я щось дуже хочу, і я просто віжу цель, не віжу препятствий. Я до неї просто йду, до цієї цілі. Базуючись на своєму досвіді, які поради ти можеш дати людям, які думають почати власний бізнес, або вже почали, але зіткнулися з якимись перепонами, скажімо так? Якщо ви починаєте бізнес, то обов'язково прописати конкретно, чого ви хочете. Тому що я знаю, є люди, які, наприклад, дівчата, відкривають салон, але вони до кінця не знають, які там мають бути послуги. Обов'язково проаналізувати ринок, щоб розуміти свою цільову аудиторію, на яку ви аудиторію працюєте, тому що це також дуже важливо. Зараз особливо приїжджає дуже багато людей з України, які відкривають свій бізнес в Польщі. Тому я їм дуже рекомендую зробити такий повний аналіз, не стіснятися, консультуватися з нашими людьми, які тут мають бізнес, домовлятися, виходити з ними на каву. Я думаю, залюбки кожен поспілкується. Хто не готовий безкоштовно, то, я думаю, можна домовитися на платні консультації, якісь, щоб просто вони знали, який вже є досвід, з чим можна стикатися, які можуть бути складнощі. От це для тих, хто починає. Для тих, хто вже має, то в мене також були труднощі. Без них взагалі ніяк, мені здається. А якщо на нашому шляху трапляються труднощі, то це можуть бути тільки наші уроки. І якраз без цих складнощів, то благодаря цьому ми стаємо сильніші і впевненіші в тому, у своїх діях, в тому, що ми робимо. Якби ти могла виділити 5 своїх основних помилок за час життя в Польщі, які б це були помилки? Перша помилка – це те, що коли я приїжджала до Польщі, в мене
також в мене було таке відношення, що я просто зароблю гроші і поїду назад. Але хочу всім порекомендувати, щоб одразу вчили мову, хоча б якісь підставові речі. Звичайно, на сьогоднішній день набагато легше українцям, які приїжджають до Польщі, ніж це було 5 років тому, тому що зараз можна піти в Жабку, в Бедронку і навіть кудись в салон, де знають українську, і особливо польська не потрібна, але вона потрібна, якщо ви плануєте працювати не на прибиранні, як я починала. Ось так можна сказати. Друга моя помилка – це те, в принципі, я не засиджувалася на своїх поганих якихось роботах. Там, якщо я доглядала за бабцею, це було 2 місяці, на прибиранні я працювала місяць, потім там шукала кращого, потім зрозуміла, що так, треба знову важко попрацювати, бо треба гроші. Але завжди старатися йти до кращого, не засиджуватися на гіршому. Це не була, не до кінця моя така помилка, але я хочу просто це виділити, що якщо це не ваша любима робота, то не треба там сидіти. І треба, мені навіть важко сказати, тому що я така людина, що якщо в моєму житті щось стається, я в чомусь помиляюся, то я стараюся просто з цього витягнути якийсь урок. Я не думаю, це моя життєва помилка, нащо я це так зробила. І про це стараюся не думати, просто відпускаю ситуацію. І йдеш далі. І йду далі, так. Є така поговорка, якщо ви не можете змінити ситуацію, значить прийміть ставлення і змініть своє ставлення до ситуації, от і все. Ну, тут було моє ще одне питання, як переживати невдачі. Зрозуміти, що ти зробив не так. Наприклад, я маю невдачу, я сідаю, думаю, так, що я зробила? Так, це я, наприклад, це неправильно, ось це зробила, це неправильно, ось це зробила. Роблю для себе такий урок і розумію, як я можу зробити по-іншому. І стараюся виправити ситуацію. Якщо я не можу виправити ситуацію, значить я зроблю по-новому і зроблю ще крутіше, от і все. Скажи, будь ласка, в цьому такому шаленому темпі між сім'єю і бізнесом, чим тобі приходиться жертвувати? На жаль, коли я починала, мені приходилося дуже жертвувати часом з сім'єю, тому що розвивала бізнес, коли ти розвиваєш бізнес, і коли я сама працювала, коли я робила масажі сама, то це просто було так, що чоловік працював до 17-ї, я працювала після 17-ї години, і в нас виходило так, що я до 17-ї з дитиною, після 17-ї з дитиною чоловік. Або ж інколи я брала донечку з собою на масажі. Такі також історії були, коли були клієнти і на дивані сидить Аліса. Який скільки? 1 рік був там? Від 3 місяців я починала працювати, і там було по півроку. Да. І потім вже за деякий час у нас була няня, і вже було набагато легше. Наостанок я б хотів тебе запитати таке коротеньке. Зараз за кордоном в Європі, взагалом по цілому світу, дуже багато українців. Що ти від себе можеш порадити, побажати українцям, які зараз далеко від свого дому? Кайфувати зараз в цей момент. У вас є можливість спробувати себе за кордоном, спробувати свої можливості. Дуже багато людей, які жили в Україні, дивилися на тих, хто живе за кордоном, і думали, може б я поїхав, може б я спробував. Зараз у вас є можливість, поки в Україні закінчиться війна, так, то коли всі повернуться назад, то зараз можна жити, заробляти гроші, розвивати себе, займатися своїм розвитком для того, щоб ми всі з європейською культурою, з новими знаннями вернулися назад в Україну, відбудовувати нашу країну. Я сподіваюся, це найближчим часом відбудеться. Я тобі дякую сьогодні за нашу розмову, а вам дякую за те, що були з нами. Це був проект «Українці за кордоном» з TransferGo. Побачимось у наступних випусках.